Друзі, я вас вітаю. У мене є вже відео про узли для прив'язування мормишок, але я думаю, що повторити буде не зайво. І так, мормишки бувають з кілечком та з отвором в тілі. Це, ну, що в чортиках воно таке, що у мормишках, що в козах, це неважливо. І є з кілечком, як я вже сказав, це частіше за все різноманітні гвозди-кубики, гвозди-шарики, гвозди-кульки, да, як воно зветься, та лісотки. Вони теж йдуть з кілечком. І для цього всього я використовую два вузли. Один вузол петлівий, це так звана хірургічна петля. Хірургічну петлю я використовую виключно для гвозді шариків, гвозді кубиків. Тому що при такому способі підвісу мормишка має більше ступеней свободи. Та грає більш так от розбалансовано. І це, мабуть, інколи приваблює рибу більше. Але можна, звісно, прив'язувати її і наклухо. Але ну, тут кожен вибирає сам для себе. Для всіх інших варіантів я використовую вузол, який я називаю накидні петлі. Я про них вже розповідав неодноразово і при прив'язуванні шортиків, і при прив'язуванні мормишок. Але повторюсь, тому що це визиває подив у багатьох рибалок, яких я зустрічаю на березі. Мене запитують, а як ти прив'язуєшся? Тому що вони бачать, що я прив'язуюсь дуже часто. Я відповідаю оцак от петельками, раз-раз-раз. Це у людей визиває подив, ну, тому що це дуже просто, просто от елементарно. Я взяв навмисно великі мормишки, ну, то тільки лісотки у мене маленькі, і гвоздій крупних в мене теж нема. І так, давайте почнемо з хірургічної петлі. Протягаємо жилку з зовнішньої чи внутрішньої сторони, це не важливо. Формуємо петлю та просмикуємо, як в'яжемо як звичайний вузол. Один раз та другий раз. Акуратненько отак от заводимо. Бачите? І підтягуємо акуратненько, формуючи маленьку петельку. Ну, більш-менш то таке. Воно особливо неважливо. Риба на це не звертає уваги. Чуть смочуємо, як завжди. І затягуємо. Все. Перший вузол готов. Мормишка висить вільно та вільно грає. Якось отак, знаєте. Та стучить ось цими кульками, цими підвісами. Вони зазвичай або металеві, або скляні. Тому вони досить так от активно стучать. Це визиває у риби інтерес. Це перший вузол. А далі йде вузол, мій улюблений, який називається накидні петлі. Він в'яжеться що для обичних мормишок, що для чортиків, що для коз, що для лісоток. Ну, лісотки трохи по-іншому. Я це покажу пізніше. Вставляємо жилку, протягуємо. А далі два рухи. Так беремо. І скручуємо скручену таку петлю. Так от. Раз. І продягаємо сюди, до цвія. Затяжка. Робимо те ж саме ще раз. Товста жилка не дуже зручна.
с тонкой гораздо простише. Так, раз. С. Два рухи. Дуже просто, коли потренуєтесь чуток, зрозумієте. Вузол абсолютно надійний. Я його використовую вже роки, мабуть, три. І взимку, і літом. Я ловлю на безмотилку круглий от. Я в'яжу тільки так. Це дуже-дуже просто, елементарно. І це дуже-дуже надійно, повірте. Про лісотку. А, ні, давайте про чортик. Чортик з отвором в тілі. І для гірлянди, і обичний. Я взяв такий крупний. Теж петля, накидаємо на один гачок. Петля, накидаємо на другий гачок. І на третій гачок. Все. Железобетонно. Повірте. Тож дуже просто, дуже швидко. На льду, в мороз і в жару. В любое время года. Що стосується лісотки, тут є один маленький нюанс. Протягаємо з внутрішньої сторони. І першу петлю набрасуємо на середину тіла. Це робиться, щоб жилка не порусіла по тілу. Знаєте, так буває, якщо тіло довге, воно може чуток так задиратись. І наступні дві петлі набрасуємо, як і обично, під самий низ тіла. Все теж готово, висить красиво, під правильним кутом. Це все, що вам треба знати. От більше вам не потрібні ніякі хитрі вузлі, які там пропонуються для цього. Часто я бачу відео у людей, там якісь там щось крутять, вертять. Нічого цього не треба. Ці два вузли вам на всі ваші випадки життя риболовлі з мормишкою. Всім дякую за перегляд. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Всім пока.